На вашу думку, чому все ж таки затягується тема з економічним бронюванням, з його розглядом у Верховній Раді? І чи все ж таки не станеться так, що взагалі це питання буде відкладено в довгу шухляду? Ні, ну дивіться, економічне бронювання – це ж тільки назва. В дійсності найважливішим є питання грошей. Ті, хто безпосередньо на сьогоднішній момент спілкуються з хлопцями, що воюють, ті, хто безпосередньо знають, що робиться на сьогоднішній момент з бюджетом Міністерства оборони, ті розуміють, що грошей катастрофічно не вистачає. Тобто, навіть по заяві пана Марченка, міністра фінансів, відсутність воєнно-технічної допомоги перших 2 місяці цього року призвела до того, що уряд вимушений був перевитратити кошти, які планувалися в кінці року спрямувати на грошове утримання вояків, на закупівлю техніки і боєприпасів. Тобто ми з вами розуміємо, та, що грошей на сьогоднішній момент катастрофічно не вистачає. Більше того, один мобілізований обходиться на сьогоднішній момент державному бюджету в 1 300 000 гривень на рік. Якщо ми з вами хочемо додатково мобілізувати не 400, не 500 тисяч людей, 100 тисяч людей, нам треба 135 мільярдів додатково в бюджеті. Їх немає. І на сьогоднішній момент ситуація, при якій хлопцям не дають того, що потрібно, що вони мусять за свої гроші докупляти там обладнання, там каски, броніки, там інше, то, що волонтери допомагають. Ну та чекайте, воно не може бути так, це є відповідальність держави. Та тому для мене особисто не є питання економічне бронювання, не економічне. Хто проти економічного бронювання, хай скаже, звідки взяти гроші. Все. Почула. Пане Олеже, пригадуєте, коли почалися тільки розмови стосовно того, щоб заплатити і, умовно кажу, відкупитися від мобілізації, багато з'явилося думок про те, що це несправедливо, що багаті заплатять, не підуть воювати, а бідних відправлять, мобілізують і їм доведеться воювати, а багаті завжди зможуть відкупитися. Ось цей законопроект, який зараз анонсований Дмитром Наталухою, так, і про підвищений військовий збір в 20 тисяч гривень, наскільки він може поставити ці крапки в питанні стосовно того, що багаті відкупляться? А я би сказав дещо по-інакшому. У нас з вами економіка України десь приблизно на 40% знаходиться в тіні. Загальний обсяг того, що тіньова економіка не доплачує в державний бюджет, становить 700-800 мільярдів гривень по року. Спосіб частково вивести економіку з тіні і примусити підприємства, які знаходяться в тіні, почати сплачувати податки і забронювати своїх працівників для того, щоб забезпечити свій бізнес, це абсолютно нормальний механізм для того, щоб урухомити додаткові кошти. Ми з вами що сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо збільшення податків на легальний бізнес, тобто ті, що і так платять. Так. Зараз є прекрасний механізм для того, щоб заставити тіньовий хоч щось заплатити. А коли ми з вами говоримо про цей законопроект, то там чітко написано, не людина сплачує 20 тисяч гривень. А саме підприємство? Підприємство. Але для того, щоб підприємство сплатило 20 тисяч за людину, підприємство має бути легальне, воно має сплачувати всі податки, податок на додану вартість, всі інші платежі. Тобто воно має бути чистим і прозорим. І оцей механізм, на мій погляд, є абсолютно легальним і нормальним для того, щоб вивести хоча б частиночку економіки з тіні. Пане Олеже, якщо говорити ширше просто. А якщо говорити про відсоток, який відсоток може допомогти вивести бізнес з тіні? І знаєте, я іноді, коли ми ще раніше обговорювали тему того, як функціонує і як регулює країна, влада, діяльність бізнесову, то казали, що сьогодні можуть ухвалити одне рішення, і начебто це стимулює бізнес робити певні кроки, а потім через певний час беруть і переглядають, і нівелюють все своє попереднє рішення. І тому бізнес дуже обережно ставиться до певних ініціатив, тому що вони не знають, чи завтра не переграється з точністю до навпаки ситуація для них. Піде бізнес на цей крок, якщо буде ухвалений цей закон про те, що виходиш в білу, платиш, бронюєш своїх працівників, фактично наповнюєш бюджет. Відважиться, який відсоток може бізнесу тіньового вийти в білу? Ну, дивіться, попередньо були розрахунки, що закон про економічне бронювання дасть додатково до державного бюджету 250-300 мільярдів гривень. Це приблизно, ну, будемо відверті,
бюджет Міністерства оборони на закупівлю зброї в цьому році. 250 мільярдів – це якраз той бюджет, який сьогодні є у Міноборони. Так що навіть така сума є абсолютно важливою для того, щоб прийняти будь-які законодавчі акти. А коли ми з вами говоримо про перспективи, ну, ми з вами всі живемо сьогоднішнім днем. Ми проживемо місяць, і, слава Богу, ми живі. Так що в даній ситуації, я думаю, що якщо буде легальний спосіб убезпечити своїх працівників від мобілізації на місяць, це якраз буде прекрасний аргумент для того, щоб це зробити. І останнє. Коли ми з вами говоримо про 1,7 трильйона доходів державного бюджету, що йде на безпеку і оборону, то я хочу просто нагадати всім опонентам цього закону. Цих 1,7 трильйона, які записані в бюджеті 2024 року, їх ще треба заробити і сплатити до державного бюджету. Якщо не буде бізнесу, якщо не буде кому сплачувати, то і тих 1,7 трильйона не буде. А вибачте, будь ласка, війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. Щоб ні в кого не було сумнівів. Так що, як на мене, це надзвичайно важливе питання. Та однозначно, пане Олеже, що війна – це гроші, але в мене тоді запитання, чому ж так довго? Оскільки держави немає грошей, так? І оскільки це дає можливість реального поповнення бюджету для того, щоб відправити це все і на фронт, і допомогти Збройним силам України, чому ж так довго дискутують? Чому ж є опоненти, і ми знаємо, хто опонент з ухвалення цього законопроекту? Чому так відбувається? Ну, тому що політики в першу чергу дбають не про майбутнє держави, а про своє політичне майбутнє. Вони іноді підміняють інтерес держави своїм особистим політичним інтересом. Дуже легко грати на певних почуттях людей, розказувати фантастичні фейки про відкуплення багатих. Скажіть мені, будь ласка, та людина, що сьогодні живе від зарплати до зарплати, вона багата? Ні. Ну, тут відповідь однозначна, пане Олеже. Ну, слухайте. Якби вводилася якась сума, яку треба людині особисто сплатити і все, тобто якби був прямий відкуп, то, ну, дійсно, можна було б щось говорити. Мова йде про те, що 20 тисяч сплачує компанія за свого найманого працівника. Вибачте, будь ласка, хіба це відкуп? Ні, це забезпечення діяльності компанії. Це фактично військовий збір, давайте будемо говорити ось отак. Це фактично додатковий військовий збір. Вибачте, будь ласка, якщо ви винні бюджету 1000 гривень, ви не сплатили нічого, але задонатили на Збройні Сили України 100 гривень, то ви вкрали в Збройних Сил України 900 гривень. Щоб ніхто не сумнівався з цього приводу. А в мене ще такого плану запитання. А чому так негативно сприймається можливість будь-якої людини заплатити за себе і відкупитися від мобілізації? От чому таке негативне сприйняття цього? Ну, це ж гроші. Гроші ж не пахнуть. Слухайте, ні, дивіться. Ну, в даній ситуації жодної норми в законопроєкті немає про те, що людина може відкупитися сама. Там є чітка норма, що економічне бронювання буде стосуватися компаній, які працюють виключно в світлі. До речі, в даній ситуації це не стосується ні підприємств військово-промислового комплексу, ні підприємств критичної інфраструктури. Вони і так бронюють сьогодні своїх працівників по механізму звичайного бронювання, який прийнятий Кабінетом Міністрів. Там не стоїться питання за гроші. Ніхто з них додатково по 20 тисяч гривень за кожного працюючого здирати ж не буде. Мова йде за ті компанії, той бізнес, який на сьогоднішній момент не відноситься до питань критичної інфраструктури. Це бізнес, який забезпечує послуги, це бізнес, який забезпечує, ну, в кінці кінців, рітейл. Це ті речі, які потрібні в будь-якому випадку для життя суспільства. Але знаєте, чому я запитала, пане Олеже? Ну, в нас ж є схема, так, коли платять посередникам і допомагають покинути територію України. І тоді б вся ця схема була б вам, ну, на вашу думку, не була б вона зруйнована таким чином? Людина офіційно прийшла, заплатила, щомісяця заплатила за себе, вона залишається в країні, її не мобілізують, але вона таким чином поповнює фактично бюджет. Не кишеню чиюсь. Ну, дивіться, ви праві в даній ситуації. Я з вами повністю згоден. Але давайте ми все-таки будемо говорити, що найголовніше завдання цього законопроекту – це вивести частину економіки з тіні. Тому що, знову ж таки, коли ми з вами говоримо про будь-які схеми ухиляння, це є схеми ухиляння, це злочинні схеми. То, що зараз планується і пропонується в законопроекті, це абсолютно прозорий легальний механізм. Почула. Спасибі величезне вам заключення, пане Олеже. Олег Пензен, економіст та член економічного дискусійного клубу, був у нас на зв'язку.